Львів'яни традиційно великодні дні святкують у Шевченківському гаю. Традиція водити гаївки прийшла до нас ще із дохристиянських часів. Тоді співами та танцями вітали весну. З часом під час ігор молодь показувала свою силу, спритність, а також так хлопці залицялися до дівчат. Змагання молоді щодо і слона, і вежа. Ну, де мають хлопці показати свою спритність перед дівчатами, як не на гаївці? А ременя? А ременя так само. Будь обережний, будь уважний, будь смідливий і будь спритний, бо якщо ти не будеш в житті такий, ну тоді станеш від життя по тій самій дубці. Проте гаївки не просто весела гра. Ці весняні забави бувають і драматичними, і повчальними. Та теперішня молодь здебільшого весело забавляється. Хлопці складають вежу, грають у слона. Ліва! Права! Ліва! Права! Не підсуватись! Стоїть живий ланцюг, нагинається, а другим стрибають. Отже, якщо всі застрибнули і пройшли 10 кроків, значить ті, що знизу, стрибають на тих, що зверху. Якщо не прийшли, все починається з самого початку. Водять гаївки до провідної неділі.